шаришь. Когда шаришь про спорт. Скуратов подвоює перевагу. Як повітря потрібен гол просто. Він м'ячем підключає дати рука. Та команда красиво обіграє суперника. Їм нагода для того, щоб скоротити відставання, повернутися у гру. А зараз 3 в 1. Атака. Проходить пас. Головко. Головко віддає на партнера по команді і скорочує рахунок. Кирил Сенько. Не забуває з передачі Олександра. Помилка. Пробиває поворотом. Капітан Клепіков. Андрій Гуничкіна. Добивання. Відмінно грає Олександр. Головко. Гунич. Буде в центр удар на позиції. Дуже радує, що проходить час і можливість для того, щоб грати. Грати здорово. Гарна позиція. Ну і Кокурина. І тут у нас зміна. Гукіп відріз охорону кипоєм, як хулігани Бенні Кепітал. Зараз демонструють більш змістовний футбол, удар. Битимуть. Або перегой хотіли сказати, або Кирилсенько. Перегой пробуває і в першому цьому матчі виводить свою команду вперед. На останній хвилині Петерук, це буде прямий удар. Звісно, перекладено. Багатий на емоції. Тетерук розвертається. Мав час зрівняти рахунок, забити гол Лузька. Не вийшов. Як класно зараз грає. Третій красний поєдинок видають команди, грають з душею, серцем. Тетерук 2-1. Тетерук обіграється захисником суперника. Тетерук зрівнює рахунок. Капітан.
7 секунд, чи встигнуть ще щось створити? Ні. 6-4, друзі, рахунок. Я вам дякую за увагу. З перемогою хуліганів. Дякуємо обом командам за прекрасний матч. До наступних зустрічей. Шаришь. Когда шаришь про спорт.